Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді пухові куртки від українського виробника Сінгір, які нещодавно з'явились в наших магазинах. Мова піде про модель Vertical. Вона, до речі, є в двох версіях – для чоловіків і для жінок. Модель Vertical – це легка пухова куртка середньої товщини. Призначена вона для зимових подорожей, походів в гори, бівака та базових таборів. Щодо температурного режиму, то виробник каже, що при середній активності користувача із-за відсутності сильного вітру в цій куртці буде комфортно приблизно від 0 до мінус 12 чоловікам і приблизно до мінус 8 градусів жінкам. Це ж, звісно, доволі відносно, бо залежатиме і від іншого одягу, який ви вдягнете, окрім самої куртки, і від вашого фізичного стану, і від ваших індивідуальних особливостей, і від багатьох інших факторів. Крій, можна сказати, класичний для куртки такого призначення. Теплий капюшон, який щільно прилягає до голови і обличчя, високий теплий комір, резинки на рукавах та затяжки в нижній частині куртки. Все це зроблено для того, щоб максимально запобігти втраті тепла та потраплянню холодного вітру всередину. Зовнішня тканина – це тоненький нейлон 20 ден'є з мікрорібстопом та водовідштовхувальним DWR просоченням. Внутрішня тканина – це також нейлон товщиною 20 ден'є, але вже без ріпстопу та просочення. Зверніть увагу, зсередини куртка продубльована ще одним додатковим суцільним шаром тканини, який закриває шви від продування. Наповнювач – український гусячий пух, оброблений вологовідштовхувальним просоченням та має показник пружності Peel Power 800. Це хороший показник. Вага пуху в куртці розміру M – 140 грамів. Куртка має дві стандартні кишені для рук, вони на блискавці. Ці блискавки, до речі, від японського виробника YKK. Також є ще одна нагрудна кишенька, в чоловічої моделі вона всередині, а в жіночої вона зовні. Внизу куртки по периметру є резинка і дві затяжки з боків для запобігання втраті тепла. Так само і на капюшоні. Вага чоловічої моделі в розмірі M – 458 грамів. Щодо кольорів, то чоловіча модель доступна в двох кольорах – це сірий та зелений, і жіноча модель доступна лише в синьому кольорі. В комплекті до куртки є ось такий от сітчастий мішечок для транспортування. Посилання на куртку ми обов'язково залишимо під відео. Придбати одяг, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!